Житомир – велике місто. Однак комерціалізація спорту зумовила бізнес відкрити декілька ковзанок у закритих приміщеннях. Звісно, що за такі послуги треба платити, а тим більше, якщо спортсмен повинен кожного дня набігати на ковзанах свої обов'язкові декілька кілометрів. Это дает возможность детям, взрослым попробовать себя. Ведь не все могут прийти, некоторые люди боятся, некоторые люди не могут, не имеют возможности материальных прийти на коммерческий каток. А такой каток, как здесь, он дает возможность людям попробовать себя в этом прекрасном виде спорта. Кто знает, в дальнейшем, может быть, сегодня на этом льду первый раз станет на коньки будущий чемпион. Долучилися до ідеї створення такої ковзанки подружжя житомирян Валерій та Тетяна Онопрієнки. В місті немає комунального катка, тому що такий каток потребує великих коштів. На даний момент це велика проблема зараз. Але ми за ініціативи наших мешканців все ж таки вирішили спробувати зробити свій аматорський каток. І цьому сприяли і прекрасна зимова погода. У нас зима цього року дуже щедра. Щедра на сніг, щедра на морози. І ми вирішили своє футбольне поле залити водою, і достатньо швидко утворилася ковзанка. Спортсмени відразу випробували природу ковзанку і дали їй оцінку. Отлично, его немножко еще выровнять, отлично. Я вам скажу честно, я в детстве училась на таком льду кататься, это вспоминаю детство, это здорово. Слід зазначити, що для такої ковзанки використано більше 100 тонн води і заливали її протягом тижня за спеціальною технологією. Діти, батьки, дідусі та бабусі задоволені таким незвичайним подарунком для житомирян. Я була в Глобалі. А якщо порівняти? То тут лучше. Чим? А тут тут пісні і натуральний льод. І сніг є, і лід є, і чай гарячий є, і все є. Спасибо йому.